Я думаю, фільм Бутусова всі вже подивилися. Хто не подивився, переходимо в YouTube і дивимося. Хам, хамві, як ви його не хочете називати, але це техніка, предназначена для того, щоб на ній воювати і проводити штурми. Якщо ви там розшитуєте, що ви купите F-150 якогось, либо там Nissan Pathfinder, і на ньому поїдете на штурм, або захочете виїхати на евакуацію, ви цього не зробите. Тому що ваша ця машина не предназначена для цих дій. По-перше, вона не бронірована. По-друге, там на рік 15, 17, 18, вона не зробить ту роботу, що Хамві. Я розказую тепер чого. По-перше, дивіться, яка в нас база. У нас в Хамві база, дивіться, яка широка і висока. Це означає, що він танкову рилю спокійно може брати. В цього Хамві у нас 4,5 тонни вместе з броню, не 6,5. Не прошу не путати оті Хамві, що зверху стоїть пулемет. Це Хамві, він був переданий в Америці, був як спецсвязь. В ньому стояв там якийсь реп, я розумію, в ньому була радіорозвідка. Цей Хамві легко бронірований. Я вам поясню, як це легко бронірований. Задня частина у нього була повністю бронірована. Ця частина, обично були двері, тут у нас, виходить, не було ніякої броні. Ця броня вся зробилась у нас в Україні. От ви бачите, як вона виглядить. І що произошло у них, як вони виїжджали, як вони поїхали на штурм, а потім пішов обстріл, і вони вже оттуда питались виїхати, у них пробило 3 колеса. Я не пам'ятаю точно, вроді би один 200-й у них був, бутусов стався цілий, і водитель 300-й. Чого він став 300-м? Тому що, дивіться, оце броня. Це броня зроблена в Україні, но осколок, щоб ви розуміли, ти, що прилетів водитель, я так підозрював, він цю броню прошив. Чого він її прошив? Тому що на двері треба отакий от матеріал. Цей матеріал обшита вся машина, ви бачите? Якби цей осколок попав би сюди, він би тут запутався, і я думаю, людина спина стала себе ціла. Факт? Факт. Як це можна замінити, я вам показую. Це можна взяти, зробити сюди старі бронежилети, либо армейські там бронежилети, не армейські, а поліцейські. Їх в Європі там міняють, викидають, оце обшиваються бронежилетами старими, пластинами, і все воно працює. Та ж сама історія тут, бачите, не захищена, його треба теж буде чимось захищити. Це раз. Що ж ви скажете з цим Хамві? Да, він старий, не спорю, да, його передають в хранення, да, його там купляють, передають в Україну, да, це кучу процес, ми їх робимо, встановлюємо, красимо, ремонтуємо. Ну, дивіться, яких вони передають. Що ви хочете? Машині вже 2003 року вона. От зараз їжджу, коробку ми в цій машині зробили. Зараз перевіряємо, що у нас відбувається з головками і що у нас відбувається з системою охлаждення. Є підозрення, що він у нас, бачите, кипить. Кипить він може по яким причинам? Не робить віскомуфта, забиті радіатори. І друга причина, це саме найхудша, це головкам пі***, як ви любите говорити. Їх прийдеться знімати. Тому зараз тестуємо, перевіряємо. Коробку успішно ми в ньому зробили. Коробка вже працює. По коробці вопросу нема. По коробці все добре. Тому кожен, хто може, не може, приєднуємося, допомагаємо, передаємо. В якому состоянні він не був, цю машину треба передавати, віддавати по запчастям, не по запчастям, неважно. І передавати далі і на фронт. Чого? Тому що вона конкретно, ця машина, спасає життя.